881 гривня 6 копійок. Так, ті згодному рішення стягнути санітарно. 100 вимік. І ту ІК «Актив». Так, ваша честь, ІК «Актив» – це орендодавець, у якого ТОВ «Дніпроалія» знімає приміщення, і там ТОВ ІК «Актив» був третьою стороною по справі. Скажіть, будь ласка, стягнута з ІК «Актив» суму заборгованості? Так, стягнута. На яку суму? Одну тисячу? Ваша честь, так, одну тисячу, але це ж був судовий наказ, який пред'явлено. Стягнуто? Так. Кошти надійшли на вашу? Так, надійшли. Одна тисяча? Одну тисячу. Тобто в цій частині? В цій частині не треба. Заборгованості немає. Немає заборгованості. А по іншим сумам, там де конкретно стягнути заборгованості? По іншим сумам нічого. Частково стягувалося щось? Нічого не стягувалося. Стягувалося, ваша честь. Стягувалося. Юрист просто не розумів, що він каже. Тут до мене направляла Дніпроалія листа, в якому сама зазначає, що були стягнуті кошти у розмірі 815 547 гривень 14 копійок. Можливо. Вони були стягнуті, є в мене остання виділка. Це відповідь виконавчої служби, так? Ну, вони не входять у цю суму, яка зараз була. Вони в заяві своїй виключають цю суму, розписують одразу одну суму, виключають ті 815 тисяч. А з якою сумою? З основного боргу? З якою сумою виключають? З вашого погляду? Ну, це загальна сума. У нас є спеціально цивільним законодавством визначено поняття черговість погашення вимог грошових зобов'язань. 534 стаття. В першу чергу відшкодовуються витрати кредитора, пов'язані з одержанням виконання. Це судовий збір. Тобто від судового збіру потрібно відрахувати суму, яка стягнута. В другу чергу сплачуються проценти і неустойка. В третю чергу сплачується основна сума боргу. Потрібно відповідно до статті 534, там вже коли виконавча служба, ну від відповіді я не бачу, що вона погашала. Основний борг, ну, мала централізовану, не розписувала, да? Призначення платежу, що погашає саме. Тоді потрібно включити 534 статтю Цивільного кодексу України і розрахувати суму цієї заборгованості з урахуванням даних вимог погашення заборгованості. Розпорядок мене. Розуміло? Дуже часто такі питання є, ну, щоб всі були в курсі. І третя сума у нас та порішення, я маю на увазі, 1 600 000. Більше заборгованість, крім тієї, яка визначена рішенням суду, ви не нараховували. Не нараховували. Ага, ще 8 тисяч.
ще одне рішення, так? Судів стягнуто 999 199 тисяч. Це у нас неустойка і 194 428 гривень 20 копійок. Це у нас судовий збір. Іншого не було нічого стягнуто рішенням судів. За мінусом 815 547 гривень 14 копійок. Це в першу чергу повинно бути відраховано від судового збору. Кредитор, з вашого погляду, сума ваша заборгованості на сьогоднішній день, яка складає? 8 578 881 гривня 06 копійок. Ну, ви знаєте, ви зазначили, що ви суму 1 000 стягували. Так. Ну, з розрахунку якраз 1 000 і не виходить, що був результат. Ну, ми це прорахувалися. 1 000 гривень. Це не одне, що прорахували. Давайте, я вас не перебивав, ну, суда вручається сума заборгованості. Я собі дозволю. 8 577 881 гривна 6 копійок.
Ровно на одну тисячу відрізняється. Якщо тоді, будь ласка, слідуюче судове засідання, доказ надходження грошових коштів в сумі 1 тисяча гривень або від ТОВМІД, або від солідарного боржника. ТОВ ІК «Актив». І вся ця сума. Дякую. Дуже дякую. Вибачаюся. Тому що це все неустойко. Ну, судовий збір, перша черга. Порядок ви нас зрозуміли? Так, розумію. Ще раз, будь ласка, уточнення реєстр. Добре. Власне, напослідок це, ну ладно. Я трошки більше должен вам пояснити. Ми не визнаємо повністю. Це повністю все кримінальне право. Я розумію, вони не оскаржені, більшість з них не оскаржені в операційному, і ми з Жиденко оскаржимо їх. Дивіться, що було? Наша компанія існує з 90-го року, з дня створення України. З 98-го року ми орендували у державного підприємства «Криворізький домобудівельник» приміщення під будівництво цієї фабрики, де Коломойцівська 3. Ми не звертали увагу, що там були різні махінації з державним майном. До сьогоднішнього дня підприємство не ліквідовано, розглядається ліквідація цього підприємства в цьому суді. Почали мінятися підробним документом різні власники приміщень, вони не були відчужені, ми ще повернемо в державну власність, вони не були відчужені, ми не звертали увагу. Спочатку був перший договір укладений із ПАТ «Криворізький домобудівельник». У них територія на 16 гектарах, аж поки у 2009 році не придбав на ложних зділках ТОВ ІК «Актив». Вони прийшли і уклали з нами договір оренди приміщень і суборенди земельної ділянки Криворізької міської ради. Ми платили і не думали. Їм мало було цього. Він підійшов, Євстафів, засновник ТОВ ІК «Актив», три турки, Євстафів, його жінка, його мама. Точно так само і Дніпроолія, точно так само і ТОВ «Дніпроолія Логістик». Всі одні ті самі люди. Вони реєструють в одному районі, я путаю трошки райони Дніпропетровська, в Бабишкинському і Кіровському районі, яке з них, і придбають якоби оце приміщення. Підходить Євстафів Руслан і предлагає нам купити ці розваліни за 12 мільйонів гривень. Ми сказали, це за що ми зараз построїмо? Все, він каже, ну заплатите дороже. Вони роблять вже договір суборенди. До сьогоднішнього дня ІК «Актив» не сплатив ні одної копійки земельного податку. Це 10 мільйонів гривень. У нас є такий Вілкул, відомий на всю країну. Ви то запорозький не знаєте всі, але знаю його. Я приходив і казав, вбивають кожен день наших хлопців, а ти не береш із них земельної плати. Я кажу, твого синочка пристрелю за це. І вони запропонували далі. Я трохи поправлю, я взагалі з Одеси. А? Я взагалі з Одеси. А, ну, значить, в Парижі я пропрацював. Да, ну, я просто кажу, що ви цих реалій з цими бандитами як не пов'язані це. А от деякі ваші колеги сильно пов'язані. Значить, наприклад, суддя Петренко. Я чого, бо 5 днів назад чи 3 дні назад появився ролик, які в неї маєтки. Ну, давайте да. Не будемо. А воно має велике значення. Оце а я у вас буквально прочитав вам там, да, збір і все інше, да. Передбачена відповідальність. Так, давайте дивіться. Ні, да. Так відповідальність. Вона має ще друге відношення. Вони виставили за розваліни сумасшедшу плату. Ну, я приїздав до міністра Петренка, казав, я за такі гроші куплю твоє міністерство і відкрию тут ливарний цех на Хрещатику. Нема ніде такої. А це в них суперенда, ще й земельні ділянки міста. Вони виграють перший суд у судді Петренко.
Ми наймаємо нинішнього замміністра юстиції Шкляра, з його Арзігер відомий, заплатили йому 150 безналом, 150 налом, потім він дав цей, і він нам програв усі суди. Оці. Ну їм цього мало було. Вони починають подавати новий, новий і новий. Я не став оскаржувати, але в листопаді 2014 року вони замовили моє вбивство. Ну, Бог мене любить. Зняли скальп, це бачите, мене порізали. Перебили руки, ноги, я доповз, вижив, кажу. І подали вони черговий позов на, я не знаю, серед цих. Подали черговий позов. Я приїхав у лікарню, перебитий, весь перемонтований. Заходжу сюди, до судді Петренко. І кажу, що я не можу приймати у цьому участь, бо в такому стані це, прошу відкласти, по крайній мірі, спор. Вона відмітила, що ні, він тинявся тут по судам, поэтому його неявку вважати неповажною. І присудила ще мільйон. Їм мало, мало, мало. Значить, вони не платять жодної копійки податків, не говорю. Кожен день вони переробляють 3 тисячі тонн макухи. Їм дає ця державна корпорація, український продуктова компанія їм дає. Кожен день, якщо ви будете їхати на Кривий Ріг, отак ідуть, через кожні 3 хвилини ідуть ці ваговози із макухою. Далі гексаном вони витравлюють цю макуху, олію получають. Получають 1000 тонн олії в день. Потім вона розходить за налічку по всій Україні, в бидончиках, якщо ніхто не беріть, то отруєна гексанова олія. Значить, вони витравлюють, вони не платять жодної копійки. В день вони получають 25 мільйонів гривень. Є куча відкритих проваджень, але вони закривають, за ними стоять дуже великі люди. Більше того, навіть податкова знімає в Дніпро олії в оренду приміщення. Да, дожиться. Це діло закінчиться. У минулому році приїжджав президент Порошенко, є відео, він каже, я знаю вашу проблему. Мені він каже особисто. Каже, ось Грицак, ось Закварелідзе, ось Білан. Закварелідзе страхується, каже, тіпіші, я їх всіх посажу. Та ніхто мені нічого не це. Це я просто кажу, що ми залишаємося один на один з нашою бідою. Я добився, що будуть покарані всі. Це представники, їхнє діло. Їм платять гроші, вони говорять, я до них претензій особливих не маю, тільки про цього. Но я не пробачу те, що вони мене хотіли вбити. В них генеральний директор Турок, який купив дозвіл на цього, він не вміє говорити, його зараз навіть в Україні немає, вони ставлять підписи на його це. Він подає, він на мене подав. Вони за їхніми заявами на мене, мабуть, штук 10, то й 15 порушено проваджень по їхнім цьому. Ну, на всяку істину доволі просто, я не боюся, поки. Значить, я не визнаю жодної копійки цього боргу. В зговорі із Укрексімбанком, з нашим місцем, вони заблокували наші рахунки. Ми не змогли цим людям заплатити ні копійки, тому що заблокували. Більше того, в 2014 році, в січні місяці, виконавець викликала Меркулову і каже, слухай, заплати добровольно, тобі буде проще. І вона робить, оце, що не виявилося Жиленко. Меркулова при арештованих рахунках перераховує 443 тисячі на казначейство. І вони віддали казначейство на поощрення. Тобто не перерахували Дніпро олії. Аж поки я не почав піднімати цю суму. Зараз я вимагаю у Укрексімбанка, я їм пред'явлю великі збитки. Вони дали, согласували, гармонізували. І в грудні 2013 року замість того, щоб ми заплатили Сітало, заплатили ну, всім нашим цим, вони повністю 1,5 мільйона в 2 дні стягнули, а Дніпроолія просить не стягувати їхні гроші, поки банк не закриє. Незавершений кредитний договір, банк стягнув 1,5 мільйона. Я от сужу з допомогою пані Жиленко, тепер зараз не подаму, я от сужу ці 1,5 мільйона збитків, і мені хватить покрити. Це з Укрексімбанку у нас буде велика проблема, але вони ще зробили велику помилку. Вони стягнули кредитні гроші. Оце 880 тисяч, що вони стягнули, це кредитні гроші, за які ми до сьогоднішнього дня платимо відсотки банку.
Так? Вони цю ж, крім кримінальної справи, вже її ніяк не розв'яжуть. Чому я так і спокійний? Те, що вони несли збитки обладнанню нашому. Ну, я ж кажу, голландці тільки на 2 мільйони будуть виставляти державі України. Вони виграють, бо я визнаю повністю. Голландці винесуть. Ну, чого я в своїй державі це повинен терпіти? Більше того, приїжджає оцей пан на наш завод, значить, в місті з представником прод, як називається? Продімпекс. Сепаратистська організація, внесена в список. Вони хочуть захопити наше майно. Ось оцей пан. На фотографії. Це, там були представники виконавчої служби та представники міліції. Ми були дійсно на заводі та приходили описувати майно з представниками виконавчої служби. Значить, ну, це захоплення. Також повагу до іншого учасника. Значить, ну, ваша честь, ну, якщо фотографія є, він б'є сина ось Меркулової, так? Стоять 6 автоматчиків, нападають на наших людей. Міліція нападає на ваше... З автоматчиками, так? Да? Приїхали до цього. Там, хто це, нападав? Я в тому, що в мене була сесія Трускавецької міської ради, я приїхав і сказав, кажу, якщо ви дозволяєте, щоб на ваших жінок нападали ваші заозброєні, вони кажуть, та ми не при чому, це приїхали ці бандити. Є відео, як Лутошкін на машинах завозить своїх бойовиків сюди. Це все заснято. Ну, я кажу, у них там договори...